Вітаю! Сьогодні я в магазині «Вина світу». І знаєте, в чому проблема таких магазинів? Тут настільки великий вибір, що більшість людей, звісно, просто губиться. І в результаті або бере щось максимально банальне, або просто переплачує за пляшку, яка просто виглядає начебто серйозно. Тому сьогодні я покажу тільки ті вина по акції, які реально мають сенс, без шуму навколо, без історії це модно, просто нормальне вино за свої гроші. І в кінці, звісно, будуть пляшки, які я реально заберу додому. Ну що, поїхали? Давайте знайомимось з цінниками. Перше, є в нас конкретно акція 459 гривень. Ми бачимо, що тут заявлено 30% знижки. І є ще другий цінник, він виглядає ось таким чином, де йде меседж «Збери ящик». І, звісно, по кількості пляшок ви маєте зовсім іншу ціну. Тобто, таким чином зробимо висновок, що цей магазин зациклений на продажі великих об'ємів. І таким чином це гарна пропозиція, бо якщо у вас день народження, велике свято, то ви дійсно можете реально зекономити. З вашого дозволу ми будемо розглядати тільки ці цінники. Чому? Тому що асортименту багато і не хочеться багато часу витратити, тому будемо обирати те, що найбільш солодке. Отже, перше Prosecco, Кай, здається, якщо я правильно на італійський прочитав, це в нас екстра дай мілезім 24-го року. 319 гривень. Є також версія Magnum, 1,5-літрова пляшка і подарункова упаковка, тобто якщо хочеться щось на день народження комусь привітати. І є Вальдоб'ядене Суперіоре, трошки, звісно, буде дорожче. І в даній історії це в нас буде, здається, Брют. Це також у нас буде Брют, і, до речі, така сама історія є з 1,5-літровою пляшкою. Ну і для любителів рожевого є також версія рожевого, просто Prosecco рожеве від виробника Oro Chiaro. Oro Chiaro. Oro – це золото, Chiaro – це світле золото. Ну, для прикладу. Є, так би мовити, ароматизовані натуральні вина. Люблять, повторюсь, такі в Сполучених Штатах. І в даному варіанті є в нас мускат з манго, джинджер лайм, з персиком, пешенфрутом і страубері. Тобто, якщо ви любите якесь легке охолоджене вино з додаванням різних смаків, то це якраз та історія. І, до речі, тут я так само знайшов сухі вина, тут всього 5,5% алкоголю. Сухі, я маю на увазі, тихі. А насправді вони напівсолодкі, тому так само можете summer vibe для себе відмітити як щось особливе. Але для мене більш цікавішим буде лінійка Діамант, причому є Moscato d'Asti. Нагадаю, це класифікована зона з Італії, 239 гривень, сорт винограду мускат. Таким чином, якщо ви любитель мускату чогось ароматного, воно буде більше, ніж доречне, але завжди звертайте увагу на дату бутилювання, тому що, для прикладу, є в нас виробник Тості і лінійка Діамант. З виробників у нас є Колоніст, є Чезай та Лелека. І Кохер Колекшн. Напевно, це щось нове українське, не знаю що, не буду зараз розглядати. Є ще багато насправді. Є і Шабо, і Виніс Історії, і є Одеса Престіж, знову ж таки, якийсь новий в якійсь мірі асортимент. Не знаю, йдемо дивитися виключно те, що по акції. По акції у нас є Грузія на 179 гривень, 189 і 159. Ну що я вам скажу, біле напівсолодке. Я б рекомендував вже тим, хто любить такі вина, краще купити собі гристи з мускату. А якщо ви хочете, для прикладу, червоне, то ось вам варіант Сапераві і з зони Мокозані. Чи є між ними якась суттєва різниця? Згідно класифікації так повинно бути, але в будь-якому випадку і те червоне вино, 12% алкоголю, яке треба брати. І там ціна досить непогана, але є ще для порівняння, це в нас Лазанська долина, а є в нас ось Мукозань. От для прикладу, тут 13% алкоголю в Мукозані, а тут у нас у цього виробника 12%. Ви бачите, що цінник не настільки сильно відрізняється, але там, де 13% виробника Шилда Вайнері, буде набагато ефектніше. Тому що фізіологічна зрілість винограду, як то кажуть, робить свої справи. Мій вибір даної історії саме тут. І, чесно кажучи, досить гарна ціна, враховуючи відсоток алкоголю, рік і, напевно, з грузинських. Це та історія, де я б спокійно сказав, що їде додому, якщо ви любитель Грузії. Далі йдемо, у нас є Чилі, є лінійка Bodega Vulcanes, це в нас Центральна долина, 2024 рік, Каберне Савіньон 179 гривень. Чому я на нього звернув увагу? Тому що тут 13% алкоголю. Тобто по категорії це просте вино, але воно не 12,5, як було попереднє, для прикладу,
грузинські вина такої цінової категорії, тому спокійно берете. А якщо брати між ними двома, тут 24 рік, тут 22 рік, то я б взяв 22 рік. Чому? Тому що воно буде максимально зрілим з точки зору чинників, коли червоне вино, таніни і так далі. Далі у нас є, до речі, ще один чилієць. Це в нас також Карменер 24-го року, 119 гривень, 12,5 алкоголю. Ви знаєте, такий непоганий компроміс, порівнюючи з цим Карменером, але цей все рівно буде більш високої якості. По-перше, за року врожаю, за відсотку алкоголю, але якщо вам на вулиці або маринувати м'ясо, або просто на природі пити, повірте, оці зайві 60 гривень можна зекономити, тому що різниця є, але на природі ви не будете її по факту відчувати. З Іспанії у нас є виробник Віванко. Ой, красиво. Це прям красиво. Слухайте, це точно їде додому. У мене на це причина, 2019 рік, 14 алкоголю і 459 гривень. Реально, знайшов те, що точно йде додому. 15% алкоголю, це колекція Віванко, Матурана. Це саме ця, тобто вона виглядає досить ефектно. Давайте заглянемо, як воно. 21 рік і 15 алкоголю. Ну що я вам скажу? Якщо ви на подарунок, то це буде та версія, де реально ви будете приємно вражені. Тож зверніть увагу. Далі у нас є з Руеди, це чистий Sauvignon Blanc, як мінімум на 85%. Трохи замало алкоголю, щоб я сказав, що це прям вау. Але він якраз на тому рубежі, де можна білим себе трохи побалувати за 319 гривень. Так, стоп. Давайте так, порівнюючи Sauvignon Blanc за ці гроші і порівнюючи Вердехо, наполегливо рекомендую взяти Вердехо. Чому? А сенс нам переплачувати в даній історії 50 гривень, окремо євро на сорті винограду, коли Вердехо в якійсь мірі вам навіть може більше сподобатись. Він більш такий, менш колючий з точки зору відчуття, більш солодкуватий, більше манго, більше персику. Тому, одним словом, відкрити для себе Вердехо. Тобто для тих, хто водій, але можете червоне навіть ігристе взяти від виробника Тоселлі. Та знаєте, в якійсь мірі цікаво. Чому? Тому що червоних ігристих не так багато. І я минулої суботи на волейболі приносив ламбруско, граспароса, сухе ігристе, куплене, здається, в Метро, якщо не помиляюсь. І мої друзі були приємно вражені, тому що для холодних нарізок, типу там салямі різні і так далі, повірте, це буде ефектно всіх розуміннях слова. Чому? Тому що, регіон Емілія-Романія, напевно, трохи знають, коли говорять про мортаделу свого регіону і про ігристи червоного кольору. Black Tower – це у нас німецький бренд, це завжди ефектно. Тут у нас Sauvignon Blanc, 24 рік, хотілося б вже 25-го, чесно кажучи. Якщо ми говоримо про рислінг, то рислінг можете на нього звернути увагу. Чому? Тому що рислінг менше боїться, як то кажуть, надлишкового періоду витримки. Тобто йому окремий рік-два точно не завадить. Сицилієць, причому органічний, і на рахунок цього, напевно, вартує пожертвувати тим, що в нього менше алкоголю, всього 13, органік. Не родавала 279 гривень. Це єдиний чинник. Якби не було органік, то я б все-таки втримався, тому що я думаю, впереді будуть більш ефектні варіації. Ось. Бачите, далеко не відійшли, але мій вибір в даній історії буде краще ось тут. Можливо, пляшка занадто така, для мене вона менш сучасна, але насправді більшість із вас будуть звертати на неї увагу краще, ніж на звичайну. Чому? Тому що вона виділяється, звісно, від всіх, які ми бачимо. Давайте зараз про вино. Віно Енігматіко, Італія, Азіотус. Це у нас Каберне Савіньон, в чому його фішка 14,5 алкоголю. Тобто ми розуміємо, що всередині гарне, потужне вино. Коли ми говоримо як мінімум про зрілість винограду, і всього 239 гривень, тому заслуговує уваги. Далі в нас тут є прекрасна Amarone della Valpolicella 2018 року версії Резерва Le Origini, 1895 гривень, від виробника Бола. Хто бачив мій останній ролик з магазину, я тут покладу посилання на нього, Select. Там була за 1600 гривень Amarone, але, здається, більш свіжіша по типу своєму. Тут у нас 15,5% алкоголю. Це красиво. Те, що їде додому, але хотілося трохи кращу ціну. Хоча, повторюсь, це в нас версія резерва, тому ціна і так досить ефектно виглядає. Далі у нас є Кадіс, Вальполічела. В принципі, за 219 гривень окей, але краще вже взяти в цій історії Бардоліно. Він буде менш прохолодний, так би мовити, бо це на березі озера. Це більш поглиблено
озеро Лаго ді Гарда. Ця більш буде в материковій частині, тобто з більш жаркого клімату, але і там 12 алкоголю, і там сорти Корліна, Молінара, Корвіноне. Одним словом, ці всі сорти, які дозволені в даній зоні, вони однакові, виключно відрізняється історія території. Мальвазія Нера. Так, тут все вирішує відсоток алкоголю. Це точно йде додому. Якщо я вибирати, до речі, між тим іспанцем, який я відклав, і цим, то я обираю цю позицію. Чому вона така ефектна? Ну, мальвазія чорна, вона завжди ефектно виглядає. А коли вона фізіологічно дозрівша, то, повірте, це буде вражати до якогось гарного стейку, до якогось м'яса. Монбазіяк, це напівсолодке. Красиво. 439 гривень. Має місце бути. Але якщо вибирати між ними двома, вони дуже однакові. Все-таки Монбазіляк ось Шато Піон 2020 року буде більш ефектнішим. Одна й та сама лінійка. Жака Люртона. Тут у нас бла-бла, і тут бла-бла тільки Каберне Савіньон і Мерло. Розвертаємо Мерло, ми бачимо 14-ка, ми бачимо 13-ку. Звісно, беремо це по всім причинам. Чому? Тому що воно буде більш ефектне. І повірте, наприклад, в наступному році можемо, як то кажуть, взяти до уваги, коли прийде інший рік врожаю, тут може бути зовсім інший відсоток алкоголю. Чому? Тому що просто рік врожаю був ефектний. Далі в нас історія виробник Кодем, Гран Він де Бордо. Це в нас медок, 22 рік, 14 алкоголю, 239 гривень. О, так тут навіть мої колеги поклали 95 пар. О, це красиво, це точно йде додому. І насправді і ця позиція заслуговує уваги. Дивіться, мене це дивує, звісно, що таку бордорську лінійку провезли ефектно. І ще раз, дві, і ось цей мерлушка. Напишіть в коментарях, у вас буває таке, що в великих винних магазинах ви просто губитесь. Бо мені здається, що дуже багато людей через це купують не те, що хотіли насправді. І якщо хочете, щоб я економив ваш час і гроші такими підборами, підписуйтесь. У мене є телеграм-канал, де я викладаю трохи більше знахідок. Є школа, де ви можете пройти навчання і так само читати далі полиці всіх вин. І якщо хочете підтримати канал, можете стати, звісно, спонсором. З вами був Віталій Ковач. Пока-пока.